Всім привіт! Вітаю вас на каналі Games. Ми продовжуємо проходити Batman Arkham Origins. У нас вже яка четверта серія. В минулій серії ми що зробили? Ми тут знешкодили бомбу. Точно, наскільки я пам'ятаю. І... що ми ще зробили? Перемогли Дефстроука. Тепер у нас завдання піти вияснити місце знаходження чорної маски. Тут треба розслідувати злочин в Валенсії Тауерс. Це десь тут недалеко. І я поставив маркер на ретранслятор, який нам там допоможе знайти Енігму, він же загадковник, він же Рідлер, він же Едвард. Так, де цей ретранслятор? Так, щоб я його вже знищив по-бистрому. А, он внизу. Добре. Ходімо туди. Чи у нас тут проходу немає? Ось тут є. Нам метро не потрібно. Треба тільки поставити таймер. Таймер є, запис іде, супер. І ретранслятор знищується. Оп. Тут ось, до речі, ще один. Прямо поряд там наверху ще один. Давайте його також знищимо. Дарма злазив, можна було його відразу знищити. Але що ж, нічого. Оп. Так. І давайте ще. Що так швидко продвигається камера. Тут де ще один є. Один внизу. Оп. І йдемо на місце злочину, виходить. Безпосередньо. Ось. Ставив маркер. Дивно, що... Стоп, я вже прийшов? Я вже навіть пройшов. Кажу, ця карта яка сильно маленька, якщо порівнювати її з... Arkham City. Давайте ми вас по-бистрому зараз перескладаємо. Цю новорічну ніч ви отримаєте подарунки від мене. То кажуть, на горіхи. Ой. Пек. Ой-ой-ой. Я отримав на горіхи. І останній. Please don't kill me. Вже все. Запізно ти мені про це сказав. Так, і десь тут ніби було вбивство. А де поліція, до речі? Типу, я щось накрив, тут якісь уліки порозставляли. Чи тут ще мирне життя? Але якщо тут мирне життя, то чому мене хотіли бити ось ці такі ліпішки? Які тут стояли. Brian Murphy, an account manager at the Gotham Merchants Bank. Cause of death, internal injuries sustained on impact. Now I know what happened. Time to find out how and why. Давай знайдемо. Тут ще можна продивитись. Реконструкція. А ну він впав. Я навіть не помітив, що тут дирка є. The railing here is broken. Was it an accident or was he pushed? Мені здається, що він був пушт. Опа. А це як так? А де текстура снігу?
Та ні, ну його вдарили, ви що? Two sets of footprints means the victim wasn't alone, and the scattered paperwork suggests he had a briefcase. I need to find that. Так, треба відтворити. Ось. І що це мені дає? О, ти щось кинув. А, він забирав. Це полетіло куди? Ось сюди. Ось те, що мені треба. Якийсь кейс. Interesting. There are two sets of fingerprints here. One belongs to the victim, the other to Robert Haynes, a well-known con artist. Alfred, I need the last known location of Robert Haynes. I'll send over everything I've got in case it helps. No need, sir. I already have a search area. Check your display. Боже, Альберт. Альберт? Альберт. Який ти молодець. Так, падіння в Джазебел Плаца. Затримайте підозрюваного. Так. Тип діла вбивство. Жертва Брайан Мерфі. Банкір. Причина смерті травма в результаті падіння. Підозрюваний Роберт Хейнс. Жертва працювала в банку Готем. І що мені це дає? Зробить завдання. Окей. Я ще спочатку ось це зроблю. Раз я тут не побіг. Ми побили поліцейських чи що? Тут стоїть машина, а нікого немає. Це слабачки, конечно. Чи прийшли без зброї? Ну, труби я не рахую, як якусь зброю. Кого добити? Оп. На, щоб я тебе тоді не добивав. Цілою кучою непотрібних ударів. Ай. Боляче. Довго вас ще добивати. Це останній. Так. А де те, що я шукав? Чи я вже знищив? А, точно, я вже знищив. Що це таке? Чому воно синє? Це я хочу зламати. Чим треба... А, стоп, його треба зарядити. А де тут можна знайти електроенергію? Я поки що нічого такого не бачу. Якісь такі тут негарні текстури. Не подобається. Ну добре. Не можу знайти, ну і окей. Ще раз там знищимо один ретранслятор. Лишній. Може і не лишній. І де він? Справа десь. Оп. А тут у нас що? Стіна, яку можна знищити. Чому в цій частині я не можу знищувати картон ручками? Бетмен став слабкіший? Слабший? Це я заберу з собою. Файл з компроматом 4. Так. Тут можна кудись стати. Бец, ну ти залітай. Якось вставай як треба. Що це мені дало? Не розумію. А, стоп, вон там можна кудись стрельнути. Не, то ж моє. Знову компромат номер 4. Ну цю будівлю я знову ж таки... А ні, я тут можу збоку застрибнути. Супер. Це мені скорочує дуже шлях. Так то. І полетіли вже відразу безпосередньо на міст.
щоб не гаяти часу. Чекайте, у мене там було... У мене ж є швидке переміщення. Можна ним скористатися? Ні? Ну, добре. Чи я просто зараз знаходжуся в якійсь іншій зоні, там де не можна робити швидкого переміщення. Оп. Полетели. Бэтс. Я відчуття, ніби цей міст, блін, більше, ніж вся карта інша. А що горить? Хтось там вже бавовну зробив. Бургер гарний такий. На рекламі. The cops investigating this crime should have a relay station set up. It'll look like a mobile satellite dish, probably on a rooftop. О, а що це в нас тут? А вдарь його, йо-моє. Бац. Прощавай. Завершити бій, не виходячи з режиму фокусу. Дуже добре. Rubio, what's your 20? On the balcony for a smoke with a menace. Those men on the balcony, that could be my way in. Якийсь Рубіо. We found the bastard's stubby little fingerprints right by the bodies. Yeah, we got Penguin now. Like to see him squirm out of this one. Fingerprints, 2 dead bodies. He's about to do some time. Yeah, except forensics will take all the credit. And I'm the one who found the prints. That's why they call it first response. First pickings on the loot, but none of the glory. Me, I'd take the loot over the glory any day. Сенсі. With all these assassins in town, the bat ain't gonna know what hit him. I don't think he's ever had to deal with this much heat at the same time before. Don't Yup. forget about Cheyenne and Cobblepot. I'm sure their crews are planning to take advantage of the situation. And the SWAT guys. I'm hearing they're after the bounty too. Definitely not looking good for the bat tonight. Дивна гра. Яким чином це так працює, чому мені треба було завдати цілу кучу ударів, скажімо так. Четвертий транслятор, до речі. Ось я ще тут бачив знак. Де він? А ладно, фіг з ним, потім заберу. Ходімо вбити цих поліцаїв. Прямо як в фільмах оцих таких. Я також забив. Файлик з компроматом. Може колись знадобиться. Так, Лейсі Towers. Що б це могло значити? Ліфти. Давайте будемо ще на карту. Нам прям. Більш нема куди йти. Що ми тут маємо? Хай мені знадобиться. Файлик з компроматом. Номер Police believe 13. Penguin murdered Black Mask. But why would he send me here if he was the killer? It doesn't add up. Пап, ну що ж тут не те? 100%. Це зовсім інша людина, скоріш за Crime все. took place days ago. The fire and the exposure to the elements make identifying the victims difficult. The male victim is wearing a black mask, but I can't positively identify him as Roman Sionis without a DNA analysis. Something I can't do in the field.
Так, зроби DNA-аналіз. Оце хто? I can Я відразу і не identify the female помітив. victim based on her fingerprints. Tiffany Ambrose, Roman Sionis' girlfriend, or one of them at least. She was no angel, long list of priors, but nothing to indicate she was the target here. 18% тільки ж. Що тут, що так багато речей треба сканувати? The Tell me fire what spread it- as a result of a Molotov cocktail thrown into the room. It may have been intended to destroy evidence. О, він підібрав піхоль. Що це значить? The shallow trajectory of the bullet suggests the shooter could be someone of Penguin's height. But the grooves on the floor suggest that the victim was killed by someone leaning back in a chair. This bullet was fired from a revolver. Ballistics analysis indicates a low angle of trajectory. The shooter could have been someone of Penguin's height, but the pattern in the gunpowder residue suggests the bullet was actually fired by someone lying on the ground. Так, ну все кажуть, що не пінгвін. These fingerprints are a match for the Penguin, but they're on top of the soot from the fire. The cops were right. Penguin was in the room, but these prints prove he was here after the murders were committed. If he didn't kill Black Mask, who did? Та ніхто не вбив чорну маску, він Certain живий. is that Tiffany's shooter was lying on the floor. But why? Давай виясняти. These white streaks are shoe polish. Whoever shot Tiffany was being dragged along the floor. Besides the victims, there were two other people in the room. Tiffany's shooter, and whoever was dragging the shooter. The location from which the male victim was shot may tell me more. Давай подивимось. The DNA here doesn't belong to either of the victims. Whose is it? Я тебе не Fight розумію, broke out Бетмен. when someone startled the shooter. It's not clear who won the fight. It could have been either one of them. I Ось should такі review цікаві. the evidence to see if I can learn anything more about either the intruder or the shooter. Такий цікавий, власне, що я хочу сказати. Ти мені кажеш, ти не можеш по ДНК вирішити, чи це цей чорна маска, чи ні. З другої сторони, ти мені кажеш, так, ну це ДНК не підходить під те. Ну ти якийсь, ну, взагалі, ну, логіку вмикай якось. Так, ну він знайшов з надвору. Нам треба туди вийти. Чи я не можу туди вийти? Чому треба подивитися? О. Fabric analysis indicates the intruder was wearing a white suit or sport jacket. This fabric swatch could help identify the intruder, but I still can't identify the male victim's shooter. There's one impact area I haven't checked for clues. Дивися, ось ще щось лежить. Пане Бетс. Тут була ще драка. This DNA is from the female victim. The level of oxidation suggests it's been here for several days. If I review the evidence, I may be able to find out what she was doing when she was attacked. Ну, он там щось робив. She was sending text messages to Roman Sionis about someone named the Joker. Джокер? Someone killed Black Mask. But this crime took place several days ago, and I saw Black Mask earlier tonight. The only answers I have raise more questions. Who is the Joker? Was he the killer here? Or is he one of the assassins? I have a body, an unknown shooter, and an unknown assailant who attacked the shooter. I need to match the DNA samples against the records in the National Criminal Database to identify who was in the room. Це початки Джокера виходить. Alfred, I need access to the National Criminal Database.
Well, the only way to do that would be to infiltrate the Gotham City Police Department. Then that's where I'm going. Sir, you'd need to physically hack into their servers. If you insist on doing something that foolish, you'll need a powerful, non-lethal weapon. I recommend coming back here to pick up your concussion detonator. Not a bad idea. Так, ну мені треба повернутися назад, хорошо. Тільки бронечку вкачаємо зараз. Так. Качав чи ні? Ні. Перекачав. Ну супер. Ну так, тепер ми будемо хоча б знати, звідки прийшов Джокер. Що, висиш? Нормально тобі там? Вісюлька. Так, а як мені потрапити в мою печеру? Треба спочатку вийти, мабуть, звідси. Ходімо, Бетс. Не. О! Поліція. Таких я вже кладу бистро. Не тобі. Отримайте бонус за... що? За різноманітність. Де? Що я зробив? А, отримайте бонус за різноманіття. Не менше 3 разів. Що? Не зрозуміло. Так, збити з ніг не менше 3 ворогів одним взривчатим гелем. І ми зробимо. Без проблем. Це легко. 8-2. Come in, 8-2. Dispatch, Delta 4-4. Can you raise Delta 8-2? Stand by 4-4. Delta 8-2. Delta 8-2, come in. Так. А як мені дістатися до... Що ти мені позначив? Підозрюваний. Чекайте, мені ж треба потрапити сюди. Швидке переміщення. Ну так, пішли. Літун Бетс. Welcome home, sir. The concussion detonator is on your workbench. Remember, if you use that instead of your fists, you'll do less lasting damage to those police officers and civil servants. Noted. Нічого я відійшов. Ну, можна костюмчик вибрати. З комуду. Радянський Бетс, якийсь Бетс Gotham by Gaslight. Йо-моє, хто ці костюми придумав? О боже. А де той оригінальний з звичайних частин? Я б хотів би його взяти. Мальований Бетмен. Червоний син. Лонг Хеллоуін. Найтемніша ніч. Добре, будемо стандартним, що ж. А де мій той підривач? Детонатор. Ось тут внизу. Тут. Оп. Що це мені дасть? Так, ударний детонатор. Ну, якось інформації про нього. Де він, на якій кнопці? Тут на мінус. А я тут не можу нічого використовувати. Будучи в своїй бет-печері. Це в нас що таке? Тренувальна панель. Карта Gotham City на Enter. Так, отримати доступ до серверів поліцейського частку в Готемі. Так, це знайти Нігму. Це в нас що? Анаркі. І підозрюваний в Rebel Plaza. Тут у нас нічого немає.
Перше, що я пропоную зробити, це порозвалювати ось ці ретранслятори. Ось позначую. І сюди робимо швидке переміщення. Боже, як воно голосно. Бец! Не падай. Так я ж сюди ставив. Ще я ж поряд. Давайте це знищимо спочатку. Де воно? А, вон там. За заводом. Боже, скільки хімікатів виливається в бідну річку. Багато. Вон 1, 2. Пішли зразу за цим. Що вони говорять? Жінку-кішку? Мені треба типу швидко перебігти. А, ні. Може трос використати? 8. Це ти чому промазав? Оп. Оп. Це я заберу з собою. Такі штуки я вже вмію розв'язувати. Мапу мені, будь ласка. Ось цей ретранслятор. Наступний. На моєму шляху. То горить той сталевий завод? Чи ні? А, ні, ми ж зовсім в іншій стороні. Завод має бути там. По суті. Чи я щось помиляюсь? Чомусь. Промисловий район. Ніби тут має бути завод. Так? Так. І останній ретранслейтор. Його зараз заберемо. Тобто знищимо. Є. 10 з 10. І можна йти за підозрюваним. Із поліпшення Wine Tech відкрилось. Мені треба його ставити останнього, щоб допитати. Ні. Чуть не виконав у нього цей прийом з добиванням. Цього добиваємо так. Тебе звичайними ударами. Тебе допитати треба. Чи ні? Що з тобою робити? Це так працює тепер. What happened to Brian Murphy? We had a deal. He gave me the account numbers. I faked being a client and cleared out the account. In exchange, he gets a cut. It's a con I run 100 times. But then he starts to get nervous, tries to back out. So you threw him off a roof? I couldn't risk him warning the bank. I'll go to the cops. I had to protect my interests. And how'd that work out for you?
Out. Available units, call in status. Possible assignment incoming. Дайте до Альфреда позвонити, алло. Блін, я пропустив діалог через цей рандомний івент. Блін. Що таке робить? Бет, що з тобою таке? Бет! Нормально політав? На тобі. А ти думав, що хто це? Якісь такі баги тут дивні, не знаю. Блять. Враження про гру стає все гірше і гірше. А ти як мене б'єш? Я ж далеко. А чо той сів? Чи той, кого мали вбити? Так, ну все, зараз ми збираємося з тобою. Тримай. Все, живий? Давай. У мене новий рівень тим часом. Так. Що це таке? Ударний детонатор. Нелетальний боєприпас взривного типу. Для розгону толпи. Засліплює приводить всіх в замішання, хто знаходиться в радіусі вибуху. Більше оголомшень. Мені таке не треба. Давайте це. Най буде. Так, і анархія. Просто це поряд. Ось воно. Знак просканований. Що це значить? Так, Готовська розвідка. Хто хоче, той почитає собі, звісно ж. Так, йдемо далі до анархії. Ні, ще не йдемо, чекайте, треба взламати ось цей термінальчик. Що таке? Зараз зі мною Нігма порозмовляє, чи що? Ага, ясно. Я тут ще вишку не знищу. Ну, потім це зробимо. Татку з тобою. Ти куди йти? Де бімба? Та добре, покажи мені на мапі, де це знаходиться, слухай. Аж там? Ё-моё. Давай, Бетс, роби швидше. Так він якось тут повільно літає в цій частині. Ну, все якось інакше робиться. Якщо рівняти з Arkham City. От Arkham City від Arkham Asylum не сильно відрізняється. Ну, по моїй пам'яті, звісно. Там все дуже подібне. А це щось... Не знаю. Може, не дарма це вважають найгіршу частиною серії Arkham. Може. Це, до речі, чудо-вежа. О.
Дорозі треба знищувати, якщо буду помічати. Так, вони мої цілі. А ну давайте підбігайте всі сюди. Так, ну ніби трьох зараз підірвав. Я ж не те хотів взяти, ай. Ударний детонатор. Чому я не можу кинути? І останній. Давайте підірвемо цей гель, бо він, бляха, як він мішає. До речі, з приводу челенджів. Це котрий є вже. Не цей. 1 з 15 ось тут. Так, треба пропікувати 25 метрів. Все одно це не це. Що я там виконую? Не те. Детектив також не те. Не поняв. Це воно? Ні. Ладно, окей. I've planted 3 bombs where Gotham's corruption is at its strongest. Добре, добре. Так, 57%, до речі, ми вже анархії виконали. I've planted... Тому, в принципі, окей. Що у нас там вступне по завданню? Я не можу долетіти туди. А ну так, бо я знаходжу ще в Кривому районі. Не треба сюди зайти. Давайте знищуємо вже ці ретранслятори тут на цій локації також. Раз ми тут поряд. І... що ми далі зробимо? Щось зробимо далі. Бачу, підемо далі на звичайне завдання. Запис іде, запис іде. Супер. І куди ти стрибнув? Я ж не в ту сторону летів. Бец. Ти мене, будь ласка, не серди. Чи знаєш, це ж лише гра? А на комп'ютері я можу і видалити. I'm sure he's got better things to do, like dealing with the assassins. Де ретранслятор? Внизу. Встань. Єсть. І ось цей останній. А не навіть видно. І знищено. Що ми тепер робимо? Ми летимо сюди. Так, швидке переміщення. Полетіли. Добре, що тут щось таке взагалі є. І що ми зробимо? А давайте в сумі завершуємо вже завдання з анархії. Чи ні? Ні, не будемо завершити завдання з анархії, йдемо на основне завдання. Йдемо точніше вишку цю. Бахнути. Давайте додаткові завдання поробимо потім, спочатку буде основний сюжет. Але якщо щось буде по дорозі, то ми, звісно, будемо доходити. Я так. О. Знак анархії просканований. Давайте нам інфу. Про місто.
А це ескіз лише новий. А ось і інформація. Так, хто хоче, той почитає. Так. І летимо вперед. Це така велика будівля. Що це тут? Виглядає як той завод з переробки металу, але він ж має бути в іншій частині. Наплутали тут страшно. Де там ця вежа, яка глушить мені зв'язок і не дає мені долітати сюди. Легко. Тут. Ніби тут. Давай ударний детонатор зразу кину. Так кинь! Я не можу. Ну кинь, будь ласка. Ай! Ну ай! Сказав. Тільки я маю право бити. Я ж бец. Що? Ready for round 3 then? Let's see what you can do. Oh, right. There are also some Чекай. Нігма і нігма. А тут прокачка. Бронечки. things we should discuss, but we can attend to them when you're finished. Assuming you can finish. I assume I can finish. А ти assume I can finish? Що це таке? Прийди треба кіхоч. Це мені як робити? Giving up? Don't be sad. Your mind's just not built for this sort of thing. Ага. Я майже так і пристрибав, так, власне, в цю сторону. А, стоп, мені треба підійти сюди і прокататися просто. Оп. А от і я, чеш. Лічіє. Неприлічі. Це непристойність. Just like I promised. Tread carefully. Ей! Чому мене закрив, слухай? Що мені робити? Ей! Oh boy, you sure showed that great who's in charge. А ти думав? Я такі решутки на раз-два. І ще просто на 2, бо мене під цифрою 2 би такі хоч. Ну все, ти боявся нігу. How pedestrian. Try and put some effort into it at least. А тобто я ще ж не знищив точно. Another day, another door. They're just no match for you. Interesting. Watching you figure that one out was a real treat. I'll make sure the next one is even more provocative. This isn't a game, Enigma. Oh, but it is. And one you're more than welcome to stop playing. Now you need to stop interfering with my work. Tackling these towers is one thing, but my handlers, my data, my network relays, those aren't meant for you, so back off! Я не припиню. Слід тобі це запам'ятати, хлопчик. Так. Вишечка відкрита, куча ретрансляторів, всі діла. Так. Ну добре, часу в нас вже немає. На сьогодні ми завершуємо серію. Що ми зробили в цій серії? Ми зробили, по суті, не так багато, але ми, тим не менш, ми познищували трошки ретрансляторів. Ми дізналися, що хтось є такий Джокер, орудує тут в місті.
Ми дізналися, що чорна маска не жива. Що ми ще зробили? Ми зупинили ще одну бомбу від тікання і від великих наслідків, які могли настигнути Готэм, тобто Arkham Сіті, цей острів. Не дає мені спокою, чому це виглядає як той завод, який має бути там. Десь там. Так, там. Ну так ось. В промишленому районі. Все правильно. Так от. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки, радьте канал друзям, радьте відео друзям. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ще раз дякую за перегляд. До нових зустрічей.